Доброго дня, шановні глядачі! А я продовжую зачитувати вам свої твори з книжки «Маленькі історії». Також за допомогою цієї книги можна ворожити. Вибирайте цифру від 8 до 50, пишете її в коментарях. Я відкриваю книжку, на сторінці номер якої ви обрали. Зачитую твір і створюю вам відео-відповідь, яка буде на моєму каналі і буде вам пророцтвом. Напишіть мені у коментарях, хлопчик ви чи дівчинка. І сьогодні такий, навіть подекуди наївний твір, швидше дитячий, про дружбу. Називається «Білочка». У лісі росте великий дуб, а на ньому мешкає білочка. Коштовним камінчиком котиться жолудь, вабить своїм блиском. «А ну ж я його піймаю!» – подумала білочка. Жолудь пошелестів по опалому листю так швидко, що білочка тільки встигала тримати його поглядом. Він стрибав з листочка на листочок, уже забіг на стежку. «А де ж білочка?» – роззирнувся з-під листочка. «Піймався!» – стрибила на нього пустунка. «Тепер ти квач!» І вони помчали додому, до великого дуба. Так, цей твір про дружбу, де навіть білочка дружить з жолудем. І я бажаю вам миру. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики догори. До нових зустрічей!